Один у той час, як, наприклад, в Житомирі світло не вимикали взагалі, або вимикали там на 2-4 години. Знаєте, експерти доєднувалися до нашого ефіру, і тут просто оди співали пану Сухомлину, це мер Житомира, який же він молодець, там світло не вимикають. Але, знаєте, не так сталося, як гадалося. Ситуація, я так розумію, там дещо полягає в іншому. Пане Олексію, будь ласка, вам слово, як так трапилося? Там же якась схема з Укренерго, виявляється, спрацювала. Дякую. Ну, власне кажучи, в п'ятницю був день уряду, і я в залі задавав це питання і прем'єр-міністру, і міністру енергетики, бо за моєю інформацією, коли Держенергонагляд почав перевірку цілої низки областей, в тому числі Житомирської і Рівненської, то з'ясувалася проста банальна річ, що вони, диспетчери обласних компаній, отримували команду від диспетчера «Укренерго» на обмеження, тобто на приведення споживання до лімітів. Тобто, якщо не вистачає на всю Україну, то команда йде всім обмежитися, умовно, там, на 30-40%. Але виявляється, наприклад, в певних компаніях, в тому числі в тому, там, де ви перелічили, вони взагалі не виконували ці команди і не обмежували цього. А коли Держенергонагляд почав заходити на оці пункти диспетчерські, то вони їх просто перестали пускати, розумієте? Це відображено в акті, цей акт вже є в мене на руках, і я буду на найближчому засіданні комітету, от тут Сергій рядом, колега, пропонувати дуже ретельно, жорстко розглянути цю ситуацію. Це неможливо просто, розумієте? Коли... Тобто це виявляється, що один регіон краде електроенергію у інший. І в цій ситуації я не хочу зараз роздратися, і я не ворог там житомирян, але погодьтеся, що житомиряни, рівняни, черкащани мають, і кияни, і всі інші мають в одних і тих же самих умовах бути. А те, що пан Сухомлін там дійсно дуже, ну, на жаль, я так почитав те, що він там, ну, піар з цього зробив, це він зайве зробив, пане Сергію, я вам привіт передаю, це ви поспішили точно. Бо ніякого відношення те, що біля вас там сонячна станція, він каже, біля мене 50-мегаватна сонячна станція, і це дозволяє нам і світлом сидіти. Так тоді за такою логікою Рівна і Хмельницький, де атомні станції взагалі мають постійно бути і світлом, розумієте? Це ж шлях в нікуди. У нас єдина енергосистема. Тому так, я пропоную ретельно, професійно, прозоро розглянути це. І от зараз прямо по пану Сергію роблю таку пропозицію всім членам комітету. Так. Розібратися. Пане Сергію, будь ласка, з вашого боку теж поясніть, що це за таке самоуправство від Укренерго у Житомирі, і які зараз маємо важелі впливу. Це не Укренерго, це не Укренерго, це обласна компанія. Так, обласна компанія, що за самоуправство, і як, ну, не допустити того, щоб під час зими, яка, вочевидь, буде гіршою за липень місяць, подібного не відбувалося? Насправді, Укренерго доводить ліміти кожній області, і кожна область має зменшувати споживання відповідно до лімітів Укренерго. Але, як ми бачимо, що не кожен регіон, знаєте, як серед 10 українців є точно двоє-троє хитріших. На жаль, така ситуація відбулася в липні місяці. І ми, це хороша репетиція, по якій треба зараз провести ретельне розслідування. І ми на комітеті сьогодні будемо це питання теж безпосередньо розглядати. І я вважаю, що повинні бути достатньо жорсткі санкції по відношенню до керівництва тих обленерго, які все ж таки зробили цю маніпуляцію. В першу чергу вони не вимикали споживачів побутових. Я за житомиряни, я сам з Житомирської області, я за те, щоб і житомиряни, і черкащани були, але в рівних пропорціях, так само, як і кияни. Тому що ми всі українці і маємо той обмежений ресурс, який є сьогодні в Україні, рівномірно споживати. Це перша маніпуляція, яка робиться обленерго. А друга маніпуляція, мені здається, найбільша. І ми ще, я думаю, що колективом народних депутатів запросимо перелік об'єктів критичної інфраструктури в цих регіонах безпосередньо, які маніпулювали із відключенням електроенергії. І важливо зрозуміти, які об'єкти включені до об'єктів критичної інфраструктури.
Часто буває таке, що об'єкти, які не мають жодного відношення, включаються в список об'єктів, які не вимикаються. І їм вигідніше купувати за комерційною ціною електроенергію, ніж встановлювати власну там якусь або генерацію, або вимикатись повністю. Тому тут є певні маніпуляції, і кияни, і інші жителі України не повинні страждати за більш хитріших українців. Так, ну тут будемо чекати вже на справедливі рішення. А далі хочеться запитати, після того, як ми пройшли складний липень, так, які зроблені висновки і яка буде підготовка, власне, до зими? Ми побачили дуже багато прогалин, зокрема, які стосуються того, що і відсутність зв'язку маємо під час вимкнень світла, і потрібно краще захищати наші енергооб'єкти. Олексій Юрійович, будь ласка, на що сподіваємося там встигнути за ціну, давайте, 3 місяці? Дивіться, зв'язок – це дійсно велика проблема. Я знаю, тут контроль послаблений був за діями операторів. І я знаю, що є урядове рішення примусити їх, щоб вони на кожному вузлі зв'язку тримали запас солярки або акумулятор, або солярку з генераторами, ну, диспалива, на рівні тим 8-10 годин, розумієте? Бо коли зникає світло, то зникає зв'язок, це взагалі армагеддон наступає. Друге, ситуація буде динамічна. Я би зараз від цього жахівців і, розумієте, лякавок би категорично не пропускав. Бо дійсно виходять з ремонтів атомні блоки, ми дякуємо за цей енергоатом, хоча там є свої проблеми. Є проблеми з мережами, коли блок працює на повну потужність, а мережі не можуть забезпечити повне його навантаження. Це так само дуже, і в тому числі і спекою. До речі, подивіться, що в Росії, що і в Ростові відбувається. Ви ж розумієте, яка там, ну, це схожа ситуація. І аномальні спеки, і мережі не впораються, і відповідні аварії йдуть. Енергетики роблять свою роботу, Укргідроенерго роблять свою роботу. Дійсно буде дефіцит, але я переконаний, ну він не буде смертельним, розумієте? Бо головне, це ресурс, якого не вистачає на всіх, щоб він ефективно та справедливо ділився між усіма. Я, до речі, Сергія підтримую. Оця схема з тим, що хтось дуже хитрий і не мов би імпортну електроенергію купує, розумієте, з гарантованим постачанням. Я думаю, це несправедлива схема по відношенню до населення України. Хай дизель-генератори купують собі і на них працюють комерці. Їм так дозволяє. А цю електроенергію можна пускати населенню. Тому є над чим працювати, але не треба забувати, що одним з ключових факторів нашої енергобезпеки, безумовно, є сили протиповітряної оборони. Якщо вони будуть гарантовані захист, повірте мені, нам потужності практично вистачить і буде все більш-менш нормально. Ну, ось якраз в цьому ключі в мене наступне запитання до пана Сергія. Ви в коментарі нашим колегам для порталу Obuz.ua зазначили, зокрема, про те, що Укренерго наразі добудовує саркофаги для трансформаторів великої потужності, аби захистити їх від російських ракет типу Х-101. Але от, пане Сергію, я пригадую, що минулої осені нам розповідали про те, що ми маємо вже ледь не трирівневий ступінь захисту, до нас за кордону приїжджають, щоб подивитися і досвід перейняти, то, вочевидь, не все було настільки гарно захищено, чи не всі об'єкти були захищені. Ну і результат маємо те, що маємо. Укренерго починали будувати перший, другий, третій ступінь захисту. Якраз другий ступінь захисту, він, як на мою думку, він найефективніший, який вони якраз зараз завершують добудову. Третій рівень захисту, який починало будувати агентство з відновлення, на об'єктах Укренерго, вони ці об'єкти фактично заморожені, тому що на них немає фінансування. І, на мою думку, ці проекти, вони якісь космічні, які ідею, про яку там продали, незрозуміло де цю ідею, да? І західні партнери возили туди, показували. Ну, це фактично футбольне поле, яке потрібно накрити бетонним саркофагом і накрити ще там багаторівневим шаром землі. І перенести туди все обладнання. Так, ця історія поки що вона не спрацювала. Найголовніше Укренерго, і вони самі розуміють свої, як то кажуть, найболючіші місця, їм зберегти саме якраз трансформатори великої потужності. Вони над цим сьогодні працюють, і ми сподіваємося, що до осінньо-зимового періоду вони завершать всі свої роботи. Насправді там уже така фінальна стадія. Найголовніше, щоб вони зараз вчасно розраховувалися із підрядними організаціями, щоб ті мали фінанси для добудови цих об'єктів. Це перше. Друге, відповідно, протиповітряна оборона, яка має захистити саме якраз об'єкти генерації. А третє, ми маємо
все ж таки бути відповідальними одна перед одним і не бути хитрішими перед іншими, тому що цей приклад, який показав у липні місяці, що є більш хитріші обленерго і керівники міст, які розповідають про свою енергоефективність. Так, ми розуміємо, що і місто Житомир проводило енергоефективні заходи, але їх точно не вистачило для того, аби місто Житомир сиділо 100% із електроенергією там в липні місяці. В той час, коли місто Київ і інші міста України були без електроенергії по 12, по 14 годин на добу. Пане Олексій, має бути справедливим один до одного.